Дороги державні, місцевого значення і комунальні вулиці, дороги. Тема ремонту соціально важлива, а неоднозначно зараз сприймається суспільством. Заступниця голови Сумської облдержадміністрації Марія Зонова зупиняється на цифрах і фактах по дорогах місцевого значення. Загальний обсяг дорожнього фонду 2023 року на місцеві дороги становить 618 мільйонів гривень. Ці кошти розподіляються на поточні видатки і на капітальні видатки. Капітальні видатки, зрозуміло, це якісніше, надійніше, але значно дорожче. Поточні видатки – це так зване експлуатаційне утримання, це те, що ми робимо для підтримання експлуатаційного стану доріг. Ну, теж в цифрах вартість капітального ремонту мінімальна, дуже, дуже в середньому розраховано, це 30 мільйонів кілометр. І тому тих із 16 мільйонів у нас 85 мільйонів йде на капітальні видатки. Тобто, якщо порахувати, це умовно 3 кілометри дороги капітально ми можемо відремонтувати в цьому році. Це, звичайно, дуже мало. Загальна протяжність місцевих доріг області – 5 тисяч кілометрів. Пані Зонова говорить, особисто вона за те, щоб витрачати гроші на капітальний ремонт. На його користь багато чинників. Тому що капітальний ремонт – це і відповідальність підрядної організації, це і гарантійні терміни, експлуатаційні терміни цієї дороги. Там 10 років згідно договору прописується гарантія на цю дорогу. Тому ми на 10 років за неї забуваємо, тому що підрядна організація зобов'язана виїхати і виконати, усунути недоліки, які на цій капітально відремонтованій дорозі були виявлені. Тому якби краще і державний напрямок так переорієнтовується на капітальні ремонти. Але у нас військовий стан, і в нас треба забезпечувати проїзну здатність цієї дороги, і нам треба виконувати інші завдання. Є фонд, плани, а також пріоритети, говорить чиновниця, і вони залежать від активності громад. Дорожній фонд розподіляється за пріоритетними напрямками, і одним із базових пріоритетних напрямків – це є співфінансування від територіальних громад. Тобто, зрозуміло, якщо територіальна громада дає своє співфінансування, а розмір співфінансування в нас стоїть 50% на 50%, то зрозуміло, що ми виводимо ці дороги в пріоритет, виконуємо їх перше, тому що долучається не той бюджет, який запланований на дороги. Ми націлюємо на це територіальні громади, розказуємо їм, спрямовуємо, що давайте до Львову участь, давайте разом, давайте забезпечимо проїзд для маршрутів ваших, давайте забезпечимо під'їзд до соціальних закладів. І в тому числі є такий важливий напрямок, як маршрути евакуації. На жаль, ми також змушені їх розглядати. Тому весь цей комплекс робіт проводиться цього року, активно проводиться. Що стосується комунальних вулиць і доріг, тут громади також можуть отримувати підтримку, але за чітко встановленими правилами. Що ми вирішили цього року, як діяти з дорожнім фондом? Вивчили досвід, що робилося в попередні роки, подивилися, пропрацювали з тергромадами, що в них взагалі відбувається з надходженнями, як вони розподіляються. І вирішили, що ми віддамо цих положених 20%, тобто ми їх собі не залишили на місцеві дороги, ми віддали їх громадам, але виставили певні умови, щоб було зрозуміло і понятно, чому дали на цю вулицю, а не на цю вулицю, чому виділили умовно Бурень-Путівель, а не там Сумам, наприклад. Да? І прописали так звані умови конкурсу. Вони відповідно затверджені розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Цей конкурс ми проводили по ньому навчання, скориставшись досвідом так само і інших областей, як хто розподіляє дорожній фонд. Тобто ми виставили певні правила для місцевих громад, яким чином можна залучити ці кошти саме в свою громаду. Звичайно, першою безумовною вимогою – це наявність проєктно-кошторисної документації. Тобто, щоб конкурсна комісія розуміла, що тергромада націлена правильно, вона розробила ПКД, вона передбачила співфінансування, для них ця дорога чи вулиця важлива, і вони просять допомоги. Тобто, це не значить, що ми за громаду виконуємо її функції. Ми громаді допомагаємо виконувати те, що вони і так мають виконувати.
Підсумку зворотній зв'язок від громад такий. 21 громада. Ну, тобто, ви розумієте, із 51 всього 21 громада, які захотіли. Причому вони декілька разів відпрашувались, ой, дайте нам ще часу, ми все зрозуміли, але дайте нам час підготувати документи. Окей, ми розуміємо, що ви перший раз, вас ніколи такого не робили. Раніше це все робилося, ну, по дещо незрозумілому принципу, ну, хоча б ми запровадили зрозумілі правила, хто що подає. 21 громада подала 49 проєктів, зрозуміло, що фінансування недостатньо. Конкурсний відбір пройшли 23 проєкти, тобто 23 вулиці в населених пунктах. Запроваджено в області контроль за якістю покладених доріг. Спеціальна робоча група за розпорядженням глави регіону має перевіряти виконані роботи і контролювати ефективність використання бюджетних коштів.